Дві аварії, у яких постраждало одразу кілька людей. У Харкові в результаті потрійного ДТП постраждав один з водіїв. Про це повідомили в прес-службі патрульної поліції. За даними правоохоронців, аварія сталася на проспекті Індустріальному сьогодні близько 13:30. На дорозі зіткнулися автомобілі Kia, Renault та Mercedes. В результаті зіткнення травми отримав водій Renault. Бригада швидкої доставила його в лікарню. Для з'ясування всіх обставин події копи викликали на місце слідчого оперативну групу. Ще одна велика аварія за участі кількох авто сталася на перехресті Леся Сердюка та окружної дороги. Через це рештки авто були розкидані по дорозі, а проїзд заблокований. У ДТП постраждало одразу кілька автовласників. За даними поліції, учасниками аварії стали автомобілі Mitsubishi, Volkswagen і Skoda. Один із водіїв порушив правила дорожнього руху, а інші не встигли відреагувати на ситуацію, що різко змінилася. Потерпілим надана необхідна медична допомога. На місці аварії працюють патрульні поліцейські.